От він вечірній, майже весняний трускавець. Хоча насправді це ще зима. І зима ще буде місяць тривати. О, тільки 18 година. Прогулюємо. Дивимось на місто, слухаємо рекламу, як санаторій «Алмаз» запрошений на відпочинок. В комфортне проживання. Альтаночка гарно підсвічується вечір. Зняти навіть одно вікно, горить. Ресторан «Пагаш», він давно не працює. Так що я вас не здивую тим, що він не працює. А от парк кафе ближче. До обіду відкривається, починає працювати. До речі, Катерина не працює теж такий час. Ну, а може і не працює. В лютому. Так буває. Трускавці є такі кафе, ресторани, готелі. Та що кафе, ресторани, готелі, цілі санаторії, які можуть деякий період не працювати, потім працювати. Тому завжди цікавтеся, перевіряйте інформацію, що де, як працює. От бачите, нам зараз Катерина не працює. Вона в тусі одне вікно горить. А туди вулиця Джерельна. Не знаю, напевно, в такий час по джерельні йти. Навряд чи ми там що побачимо. Повернемо зараз в центр. А з цього боку на альтаночку подивимось. Сьогодні у нас такий випуск, не обговорюємо ніякі теми, милуємося вечірнім трускавцем. Дядько Сем працює. На мій ротель давайте знову подивимось. Він, в принципі, так з будь-якого боку виглядає. Достатньо з одного подивитися. Ви ж розумієте, що навряд чи людей селять. А давайте поселимо, він завжди з того боку дивиться, щоб він не бачив. Так? В
The Coffee черги нема. Та воно і не дивно. Прям справжню історію пошуку. Ми точно граємо. Вибори, які були.